Вітаю, ви дивитесь новини на телеканалі С+. Сьогодні у випуску: три ДТП в одному місті та де відпочиватимуть слов'янці цього літа. Про це не тільки в матеріалах моїх колег. У Донецькій області працюють 5 центрів вакцинації. Про це розповіли на традиційному брифінгу в Донецькій ОДА. Рівень захворюваності в області 16 на 100 тисяч населення, завантаженість ліжок з киснем – 10%. Тож Олександр Педенко каже, реальний спосіб протидіяти розповсюдженню хвороби – вакцинуватися. На сьогодні в області вакциновано 128 тисяч 374 особи. Це 8% від дорослого населення. На сьогодні це оптимальний час, захворюваність низька і є можливість з мінімальними можливими ускладненнями перенести цю вакцинацію. За останні місяць-два скільки було госпіталізовано осіб, які мали вакцинацію. За весь цей час госпіталізовано було 5 осіб. Ці особи не потребували лікування киснем, і тривалість їхнього лікування була менше, ніж ті, які не були вакциновані. Для імунізації використовують вакцини AstraZeneca, CoronaVac, Pfizer. Зараз в Донецькій області працює 5 центрів вакцинації у Волновасі, Краматорську, Маріуполі, Торецьку та Слов'янську. Найактивніші щодо вакцинації – люди віком 65+. В області 16,5 тисяч людей цієї категорії зробили щеплення. Донеччина отримала гуманітарний вантаж з Франції. Переважно це медичне обладнання та меблі. Їх розподілять між лікарнями Краматорська та регіону. Гуманітарка надана в рамках проєкту «Допомога Схід», який був започаткований 3 роки тому. Більше подробиць знають наші кореспонденти. Цей гуманітарний вантаж прибув на Донеччину з Франції. Тут спеціальні медичні ліжка, інвалідні візки, ходуни, меблі та багато іншого. Сьогодні ми отримуємо функціональні електричні ліжка, матраси, медичне обладнання, перев'язувальні матеріали та багато чого іншого. Ця допомога буде розподілена серед лікарень Донецької та Луганської областей. Ця програма «Допомога СІП» була започаткована генерал-лейтенантом Сергієм Наєвим. Проєкт «Допомога Схід» був започаткований у 2018 році. Завдяки цьому протягом 3 років Донеччина отримала чимало медичного обладнання. Цього разу вантаж поїде в обласну психіатричну лікарню та дитячу лікарню Краматорська. Тут от буде дуже багато кроватей поставлено в нашу обласну психіатричну лікарню. І це дуже важливо, це люди і так дуже обездолені, але тут це буде повищати комфорт їх перебування. Ко всьому прочому, тут буде достатньо багато обладнання поставлено, в тому числі кроваті і різні медичні лікарні, нашу дитячу лікарню, в якій зараз закінчується ремонт. Тому все це буде направлено на улучшення как качества пребывания пациентов там, а следующие грузы, которые будут идти к нам, и они задекларированы до конца года, будет еще много партий, там будет в том числе и медицинское оборудование, которое очень, мы надеемся, что значительно повысит уровень обследования, диагностики и лечения наших пациентов, в том числе маленьких, с нашей детской больницы города Краматорска. Тільки с початку цього року Донеччина отримала 3 контейнери гуманитарки вартістю понад 8 мільйонів гривень. Місцева влада запевняє, співпраця з французькими партнерами продовжиться і далі. Ми хочемо, щоб ця допомога була реально адресна цією допомогою. Вона була. Тому ми зараз в наших лечебних учреждень, ми збираємо заявки, ми все согласовуємо з фондом, підтверджуємо їх. І тоді це відправляється во Францію, і наші партнери з тієї сторони стараються максимально прислушуватися к тим пожеланням, які у нас є, для того, щоб це все дуже ефективно використовувалося. Невдовзі на Донеччину запланована ще одна партія гуманітарки з діагностичним медичним обладнанням. У роботі проєкту беруть участь військові підрозділи, військово-цивільні адміністрації, гуманітарні, транспортні та благодійні організації. Цими вихідними на сумнозвісному перехресті вулиць Васильівська та Університетська в центрі Слов'янська був встановлений своєрідний антирекорд. Протягом доби трапилося одразу
3 дорожньо-транспортні події. Цими вихідними на сумнозвісному перехресті вулиць Васильівська та Університетська в центрі Слов'янська був встановлений своєрідний антирекорд. Протягом доби тут трапилося одразу 3 дорожньо-транспортні події. Перша сталася близько 12 години 10 липня. За даними прес-служби батальйону патрульної поліції, 50-річний водій «Форд», рухаючись вулицею Університетська в напрямку Шовковичної, не надав перевагу у русі авто «Хонда». Від удару «Хонда» вилетіла на тротуар. Через декілька годин близько 17-ї автомобіль ВАЗ-2109, рухаючи з боку Шовковичної в напрямку центра міста, не надав перевагу авто ВАЗ, яке рухалося головною дорогою вулицею Васильівська. І вже наступного дня, вранці 11 липня, на цьому ж перехресті сталося потрійне ДТП за участю автівок Нісан, Рено та Дача Логан. Причина та ж сама – порушення правил дорожнього руху одним з водіїв. Всі ДТП обійшлися без травмованих, а от транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На водії винуватців патрульні склали протокол за 124 статтею Адмінкодексу України. Патрульній поліції зазначають, що вже неодноразово надавали до міської ради Слов'янська рекомендації щодо покращення організації руху на цій ділянці. Зокрема, погоджено проєкт на облаштування світлофорного об'єкта. Масштабна пожежа трапилася минулими вихідними на Блакитних озерах поблизу міста Лиман. 11 липня загорівся очерет поблизу пляжу Ібіца. В мережу потрапили відео, які знімали очевидці події. На них видно, як стовп чорного диму піднімається на десятки метрів вгору. Його було видно за декілька кілометрів. До гасіння були залучені працівники 21-го державного пожежно-рятувального загону ДСНС. За даними прес-служби головного управління ДСНС Донецької області, горів очерет на площі 8 гектарів. Вогнеборцям вдалося завадити розповсюдженню полум'я на 35 дачних будинків. Літо – традиційна пора відпусток. Як відпочити – все залежить від бажання та фінансового становища. Хтось може дозволити собі поїхати за кордон, а інші задовольняються власним городом. Який відпочинок можуть дозволити собі жителі Слов'янська? З цим питанням ми звернулися до перехожих на вулицях міста. Не планую. У мене така робота, що вона якби без відпусків. Може бути там на пару днів на озера. Відпуск не отримала, дров купила на зиму, а тепер відпочиваю на огороді. Буквально вчора їздили на Голубе озеро. Я зараз в даний момент в відпуску, в принципі, їздили це. Ну, нікуди за границю, якщо на цей питання, в принципі, не тягне. Можливості, ради Бога, скільки хочеш, в принципі, не тягне, тому що я не любитель соленого. То есть мне как-то вот моря, там океан, вот эта вся соль, она мне не нужна, поэтому меня вполне устраивает наши вокруг озера. Не планирую в этом году. Я стесняюсь коронавируса, и ну как бы я еще не хочу отдыхать. Как бы я готов подождать пару лет даже. Да, с такие зарплаты только ехать. Пенсия 2000 на озеро, на соленое, лучше всего. За такие цены, за такие зарплаты, цены растут. Не по дням, по часам зарплаты на месте стоять. Все нормально. Отпуска провожу здесь, в Славянске или в Светогорске. У меня контракт в Польше, я по контракту работаю. Планирую с Польши поехать, потому что там дешевле и немножко сервис лучше. Планирую на море, на Средиземную. Отдыхаем, вот приехали отдыхать. Да. Мы в Славяне, но в данный момент в Германии живем. Да. Но на лето в родные пенаты. Пока да, а там да. Посмотрим, может Турция. Ну вопрос, под вопросом еще, думаем, как пойдет. Вообще очень нравится, здорово. У нас приятно всегда вернуться домой. Весело. Да, наши озера, конечно, просто кладезь полезности. Отдыхали в Одессе, в Затоке и в Светогорске. Щурова любим. Мы любим родной край. Родной край. Я отдыхала, но не здесь. Я приехала за границей, отдыхала на море Каспийском. Все прекрасно, все хорошо. Все отдыхайте. Всего хорошего. Такими були новини сьогодні. Побачимо з вами завтра. У цей же час залишайтеся з нами та будьте здорові.